Телеканал КРТ представляє. Після заяви президента Володимира Зеленського про закриття кордонів до кінця п'ятниці різко зріс пасажиропотік через державний кордон. Як повідомили в Держприкордонслужбі, лише завчора в Україну повернулися 18 тисяч громадян. З них найбільше 6,5 тисячі прийшли пішки в пункти пропуску з країнами ЄС. Це вдвічі більше людей, ніж зазвичай. Найбільша кількість людей, які очікують на оформлення на польській ділянці кордону. В той же час в Держприкордонслужбі поки не знають, як діятимуть, коли прийде час закривати кордони. І що робити з тими людьми, які стоять в черзі і не встигнуть пройти процедури для перетину межі. Чекають на алгоритм дії від уряду. Ви можете бачити, що жодних дистанцій 2 метра ніхто не дотримується. Ми знаємо також, що часто густо навіть температуру не міряють. В такій от, це, по суті, паніка. А зараз, пане Сергію, відрефлексуйте те, що ви бачите якраз на екрані. Оця ділянка польського кордону. Понимаете, в чем дело? Вот, конечно, надо проверять людей всех на границе, всех проверять на коронавирус. По идее, правильно? Ні. Как нет? Ось так ні. Тому що Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує сьогодні розтрачувати ці тести, які так необхідні людям, які справді хворіють, на діагностику усіх. Я вам скажу, що необхідно зробити перше, коли люди приїжджають в Україну, повертаються на свою батьківщину. Їм необхідно забезпечити 2 тижні карантину, оскільки за 2 тижні перебування за два тижні цей вірус проявляє себе. Я в курсі. І якщо у вас є симптоми, якщо ви справді захворіли, і є вірогідність того, що вам буде необхідна додаткова медична допомога, а ви не перехворієте, наприклад, у легкій формі, як перехворіє 80% і німців, і 80% поляків, 80% українців, тоді ви звертаєтесь до лікаря, вам роблять ПЛР-тест на коронавірус, і тоді вас вже лікують, оскільки можуть бути ускладнені. Тобто, спочатку вони заражаються, а потім ви починаєте їх діагностувати і лічити. Правильно виходить? Якщо вони приїхали за кордон заражені, вони мають приїхати до себе додому і пробути 2 тижні на обсервації, не виходити з дому. А хто контролює ситуацію? Мені Національна інтересно. Поліція та Національна гвардія. Ну, не спішіть мене, будь ласка. Ну, це смішно. Ви вважаєте, що розповсюдження смертельного вірусу викликає посмішку чи сміх, вибачте, мені особисто жаль таких експертів, які заявляють про те, що смерті людей викликають посмішку. Давайте. Це просто негідно. Пане Сергію, ваше отношення мене визиває сміх. Дійсно є ситуація, підход коли... типічний чиновничий підход. Впустимо, а там перевіримо. Я просто общаюсь з Англією, з Германією, там народ реально боїться, народ реально самоізолюється сам. У нас, я виходя на балкон, вижу гуляючих дітей ежедневно, вся під окном, кучу мам з колясками, причому далеко не 2 метри. І я розумію, що біда буде в цій країні, тому що нету контролю, і немає ні малейшого, ні того. Ну, якраз він запропонував, пан Сергій, він пересказав алгоритм, який діє не тільки в Україні, а Україна копіювала. Який должен був би дійствувати, якого нет, правильно? Якщо я тут якраз Сергію хотів додати, якби зобов'язали людину на кордоні, коли його перепускають, заключити угоду, якусь там юридично грамоту. Це зобов'язання, що він перебуватиме 2 тижні на обсервації в себе вдома. Якщо він справді буде гуляти на подвір'ї, якщо він дійсно буде ходити в магазини, якщо він буде наражати на небезпеку оточуючих та себе, і в нього, зрештою, виявлять коронавірус, на нього може чекати, у тому числі, і кримінальна відповідальність. Що не так? Не так то, що як йому жити? Він приїжджає без їди. Ну як всі люди закриваються? У мене двоє дітей і бабусі франківську. Вони сьогодні мені дзвонять, їм башню рвуть. Я кажу, дітки, ще лишилося вам 2 дні. Коли вже сам принцип самоізоляції, для чого? Обсервації. Щоб хоч знати чітко, де здорові, де хворі, а де умовно здорові, які... І коли вже здорові знають, що вони здорові, вони хоча б, бодай, можуть спілкуватися там, де немає загрози з зараження коронавірусу, спілкуватися з здоровими. Це вже хоча б якась комунікація. Я кажу, ще 2 дні потерпіть. По ідеї, все правильно. Ну, ви знаєте, перше у нас в країні – це тотальне недовір'я до влади.
виробленої годами. Є відповідальність як громадянина, як людини. А вона є, от реально, вона є чи ні? От, ну, коли ви, колись було, до речі, навіть знаю, в кримінальному кодексі, ну, це стосувалося венеричних хворіб, що людина підписувала письмове зобов'язання, і якщо вона його порушувала, мені здається, навіть кримінальна відповідальність. Да, і сьогодні є кримінальна відповідальність, була і до коронавірусу, за умисне зараження. Умисне зараження – це що таке? У вас є певний діагноз. Дуже небезпечна інфекційна хвороба. Ви знаєте, що ви є переносчиком цієї зарази. І ви людей інших інфікуєте. Якщо ви знаєте про свою заразу. Це злочин. Це злочин кримінальний. І, відповідно, люди отримують... Ну, чи не знаєте, в'їжджає. Що значить «не знає»? Треба перетерпіти 2 тижні, щоб... А що я говорю, що хорошо би зробити тести на в'їзді? Ну, то, ну, бачиш, не вистачає. Я розумію, так, да, ну, от хорошо би. В світі їх немає в достатній кількості. Гаразд, на світі...